Доброго дня, гості та підписники. Всіх вас вітаємо на нашому каналі. Ми потихеньку продовжуємо готуватись до весняно-польових робіт. Значить, купив я сюди, хто бачив минуле відео, там, де я бороду гідравлічно робив, рішив замінити оці хамутики на такі з гаячками. Не хамутики, а карабінчики. На такі звичайні, але вони якісь посилені. Тобто подивимося, чи їх не буде розганяти. По 30 гривень штука. От. Ну, сьогодні відео не про це, сьогодні буде відео про допрацювання нової китайської фрези бренду DTZ. Значить, давайте розкажу в пару словах, а потім покажу, як воно буде в нас все получатися, ці допрацювання, і що аж в кінці, що з цього вийде. Саме перше, я прислухався до ваших коментарів, які ви писали під відео, там, де ми робили огляд та складали цю фрезу, що потрібно ставити якісь упори по-любому. Багато хто, в основному усі ставлять отакі опорні колеса сюди. От, є у мене такі, я не знаю, це що, сівалочки, напевно, більше всього. На втулочках такі два, чи мабуть, навіть три колеса в мене є з резиною. Ну, такі нормальні, я думаю, на фрезу б хороші вони були б. Тим більше, що резина, земля б не так налипала б. Але розумієте, в чому нюанс? В тому, що я сидів багато, якби думав, знаєте. Потім рішився все-таки поставити назад каток, ось такий каток. Багато хто його вже бачив, років 2 чи 3 назад я його робив. Оце каток в мене залишився від японського трактора Yanmar. Він в мене залишився, тому що я його рішив залишити вдома, бо трактор продав без нього. Тому що тому тракторам він не нужен. Там є своя електронна система регулювання глибини. Але він у мене є, і я його хочу поставити на цю фрезу. Давайте розкажу, чого. Чого я все-таки більш склоняюся до котка, який стоятиме тут за щитком. Чим ті колеса, що поперед фрези. Тобто мені щось до душі більше цей коток. Можна і колеса зробити, але я буду робити коток. На пальцях об'ясню, чого. Що я так думаю, що краще буде коток. Ну, по-перше, це понятне діло, що буде він зрівнювати землю. Трошки там буде розрихляти ці грудочки, які будуть оставатися за фрезою, можливо. От. А саме основне, тому що точка опори буде позаду. Чомусь японці на своїх фрезах роблять, є такі фрези, які мають опорні колеса, два, тоненькі такі, вони йдуть ззаді. Це в тих тракторах, в яких немає електронного регулювання глибини. От, я так подумав, думаю, ну що ж так. А тоді ж виходить, що ця точка опори, яка буде позаду фрези, і центральний гідроциліндр нам дасть змогу трошки регулювати навіть глибину в процесі роботи, не встаючи з трактора. Тобто гідроциліндром ми будемо його збільшувати, зменшувати довжину. Фреза буде на кутку, і відповідно у нас виходить плече. Тобто вона опирається на куток, і гідроциліндром піднімаємо або опускаємо саме заглиблення всієї фрези ножі. Це перше. Друге, виходить, якщо ці поставити опорні колеса, ті, що я вам казав, вони йтимуть за слідом трактора. Їх обов'язково так потрібно ставити, так люди роблять, це правильно. Тому що трактор топче колію, яка б там земля не була, в трактор важкий, там 1,5 тонни, він вже робить якусь дорожку для цих коліс. І вони більш-менш стабільно йдуть. Але дивіться, наприклад, допустимо, що ми працюємо по ораній землі, так як я буду це робити в основному. Орана земля, яка оралася з осені, а ми фрезуємо весною. Тобто земля м'яка. Трактор провалюється, там, не знаю, наскільки там, сантиметрів на 5, точно буде, хай на 7. Тобто він робить таку колію, да? Ми виставляємо по цій колії опорні колеса. Все нормально, якби виставили, фрезуємо. Але діло в тім, що якщо ви переїжджаєте із такої землі, наприклад, на якусь тверду, яка не оралася, то вже виходить, що горизонт відносно натоптаної колії буде менший. То на м'якій землі в нас колія буде глибша. Відповідно, колеса нам на фрезі треба опускати далі. Заїжджаємо на тверду землю, колія буде менша. І опять-таки прийдеться регулювати глибину коліс. А якщо буде куток іззаді йти, структура позаду фрези вже буде однакова, вона буде перебита. І куток буде йти завжди по однаковій структурі. Тобто, якщо ви раз відрегулювали глибину, вона у вас буде однакова і на твердій землі,
і на м'якій землі. Я думаю, ви мене зрозуміли, це така теорія. Як воно, в принципі, буде на практиці, виходить, я не знаю. Але я рішив робити, устанавлювати сюди каток. Він сюди нормально стає, але його ширина 1,40 м, ми трошки подоварюємо по 5 см. Оці прутики, щоб був захват 1,50 м, щоб перекривало. Щоб не було цих, знаєте, межі таких горбиків в процесі, коли ми будемо робити. Ну і нюанси ще, які по фрезі. От тут, дивіться, великі отвори, тут на 25, палець оцей верхній на 19. Якщо так китайці зробили такі великі отвори, я думаю, це просто для універсальності. Тобто, щоб під різні види таких навісок ця фреза підходила. Я ці люхти обов'язково приберу. І тут переробимо отут. Я оці штуки, пальці також переберу, тому що люхти, дивіться, в самому яблуці там є. От, палець цей занадто тонкий. Одним словом, я прийму ці всі люхти, які тут є на цій сцепці. Ну і плюс до того, що воно буде опиратися на задній куток, тобто вся фреза опирається на центральний винт. Я думаю, воно буде все... Хочу зробити такі щітки невеличкі, 45 сантиметрів, щоб не розкидало землю, так як в японських тракторах. Залишайтесь на нашому каналі, я думаю, буде все цікаво. Поїхали!
Так, ну що, все те, що я хотів доробити по цій фрезі, я доробив, допрацював. Значить, дивіться, що я почав. Давайте так, пробіжимося коротко, розкажу вам словесно. Пальці, оці на нав'язки. Уварив їх я сюди, тому що тут люфт. Ось такі тут пальці стояли. Вони що тут люфтить, що в самому яблуку також люфтить. Третю точку позабавав сюди, знайшов таку трубу. Просто вона от сюди чудово пішла. Запресував, ще трошки так точками вварив, щоб вони ті втулочки там держались. Також зменшив люфт. Потім коток. Це той коток, що я вам казав, що він від японця. Я подоварював по 5 см. Отакі. Ну, можна сказати, 4, да, просто щоб додати йому ширини. Ширина тепер його виходить 150 см. Рівно 150 см. Як воно буде перекривати, воно покаже вже у нас на огороді. Значить, поставив сюди центральний винт. Це той винт, що в мене також був на японці. Я його купляв в свою чергу до двохкорпусного плуга. Тут такі втулочки внизу. Також така система. Отак усе усилено. Кронштейни до фрези. Вони тут приварені. На випадок, якщо потрібно цей коток зняти, все воно розбирається. Тобто відкручуємо ці кронштейни, вони в сторони, ми їх роздвигаємо і коток знімається. Ну, я думаю, що цього не прийдеться робити. І поставив отакі щитки. Щитки для того, щоб бокові оці ножі, вони не кидали лапки. Я їх тут закріпив на два болти. Один стандартний, ось видно. І другий тут просверлив, просто установив, так як хлопці роблять, так і я зробив. Ну і ще для, скажімо так, тихої роботи оці щитки. Чуєте, який в них звук? Ну, зараз він глухий. Один і другий. Вони дуже так звеніли, то я сюди взяв таку, на мене була товста резина. Просто позакладав і вони сюди позаходили такі подушечки. Трошки воно шум зменшить. Сапун. Сапун я заварив пробку. Вірніше, не пробку, а отвір у заливній пробці, там, де був заводський сапун. Тобто це тепер у нас буде пробка та, що заливати або контролювати масло. А поставив сюди такий шланочку, взяв вона, яка в мене була така трохи, вона покоцана, тут нічого. Уварив такий штуцер униз у саму кришку, повитачував штуцерки. От. І туди сам сапун прицепив аж зверху коло третьої центральної точки. Без всіх цих допрацювань фрези такі, я бачу, хлопці, вони працюють, але потрібно постійно, я так дивлюсь, що фрезу цю держати на навіски. Тобто, якщо ми її опустимо без упорних оцих або котка, або коліс, то вона, я дивлюсь, що вона заривається і там майже повністю трактору дуже важко потім її тягти. І такої глибини, в принципі, не потрібно, там 25 см, там, чи навіть більше, вона може заритися. Я буду фрезувати орану землю, яка оралася осінню, буду фрезувати навесні. Оце така для неї буде задача. Глибина буде регулюватися цим центральним винтом. Тобто, якщо розкручуємо, коток опускається, фреза виміляється. Якщо ми закручуємо, відповідно, все навпаки. І також можна буде вже в процесі роботи на тракторі сидячи, в русі трошки коректувати глибину. Я не знаю, наскільки він там получатиметься оцим центральним гідроциліндром. Це все теорія, друзі. Я ще не знаю, як, що, до чого це зробив, так як я його думав, так як я його теоретично мислю. От. Як воно буде получатися, я думаю, ми вам все покажемо пізніше. Трошки вже сонечко пригріває, підсихає. На цьому, в принципі, все. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Цікаво буде подивитися, як вона буде, звичайно, працювати з таким варіантом. Я приблизно вже знаю, тому що в японці я так вже робив і дуже чудово все вийшло. Трошки трамбується земелька цим каточком, але, в принципі, результат тоді мені дуже подобався. Все, до нових зустрічей, пока! We'll be right back.